Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Російські військові завдали ударів по Очаківській та Коцурубській громадах. Сили ППО збили російський ударний безпілотник. Кібератака на сервери «Нафтогаз» та «Газмережі». У миколаївській філії спрацювала система електронного захисту інформаційної бази. Боротьба України за незалежність. Виставу «Всупереч» представив миколаївцям Дніпровський академічний театр драми та комедії. У ніч проти 25 січня підрозділи сил протиповітряної оборони у межах Миколаївської області знищили безпілотник типу «Шахід» 136-131, що використовує російська армія. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Вранці 24 січня два FPV-дрони армії Російської Федерації при спробі атакувати з тимчасово окупованої території були знешкоджені, повідомили у військовій адміністрації. Також 24 січня о 15.49 та 18.50 артилерійські обстріли зафіксували по двох населених пунктах Коцурубської громади. Під час вечірнього обстрілу села Дмитрівка пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок чого без електропостачання залишилося три населені пункти громади. Також пошкоджені житлові будинки. Загиблих та поранених людей немає, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. 24 січня об 11.07 російські військові завдали артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади. Внаслідок атаки люди не травмувалися, зазначили у військовій адміністрації. Зранку в Україні відбулась хакерська атака на мережі та сервери газопостачальних компаній «Нафтогаз України» та «Газмережі». Зокрема, миколаївська філія залишилася без доступу до інформаційної бази. Центри обслуговування тимчасово не працюють. Про це кореспондентам Суспільного розповіла начальниця прес-центру миколаївської філії «Газмережі» Ірина Крісанова. Хочу одразу заспокоїти споживачів, що система безпеки спрацювала оперативно, тому витоку персональних даних не відбулося, всі дані захищені, але у зв'язку з роботами по відновленню справності та роботи мереж, зараз у нас не працюють наші інформаційні бази, це також зроблено з метою, знову ж таки, безпеки, щоб уникнути втрати важливих даних або їх витоку. За словами Ірини Крісанової, спрацювала система електронного захисту. Зараз оцінюються масштаби атаки та масштаби, скажімо так, пошкодження системи, які могли статися. Система оновлюється, ставиться новий захист, тому, звичайно, що це займає трохи часу. Наразі говорити про терміни відновлення ми ще не готові. Виповнилося б йому 36 років. В 34 він пішов. Хороший, добрий, цей компанійський був. У нього було багато друзів, діти. Жінка, з якою вони з першого класу познайомилися, і так вони поженилися. Дмитро Цибак до 2019 року працював у правоохоронних органах, потім займався сімейним бізнесом. Далі – повномасштабна війна. У 2022 році чоловік був мобілізований. У серпні 2022 року він попав на Донецький командир роти був. Донецьке направлення. Солідара їх направили на Харківське направлення. Лінія фронту сократилася, їх відправили на Донецький напрямок опять. Служив він там 69-й батальйон 93-ї бригади. Вони були прикомандировані туди. Воював він там на напрямках Мар'їнка, Константинівка, Бахмут. Про те, що син вступив до лав Збройних сил України та направився у зону бойових дій, батьки дізнались не одразу. Вже потім, аж через четверо суток, ми з ним созванювалися, такого. Ну, він все хорошо там, це. А потім я в телефоні почув, що взриви. Ну, то я їм кажу, що ж ти кажу? Так оце, ну, типу як, обманюєш там, чи що, кажу. Да, тільки мамі нічого не каже. У серпні 2023 року у районі Роботиного на Запоріжжі, де підрозділ «Ахіла» виконував бойові завдання, чоловік отримав поранення, як виявилось, смертельне. Як це сталося, Петро Цибак дізнався від побратимів сина.
був сильний обстріл, і прилетіла міна, і попала йому в груди. На ньому лопнув, казали, що плита бронежилета на ньому. І були сильне кровотечення внутрішнє, були відбиті в нього внутрішні органи. Евакуювати Дмитра вдалося не одразу, розповідає батько чоловіка. Я одразу виїхав, я ще подзвонив, потім дали там номера телефонів до його побратимів, там старшина роти, я подзвонив. Ну, як кожен батько, мати надіється, що може це неправда, там цей старшина роти позвонив агроном, сказав, що... Що ошибки? Що ошибки бути не може, він його сам лично на руках заніс. Морг. Дмитро Цибак загинув 7 серпня 2023 року. У нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Родина створила петицію до президента про присвоєння чоловіку звання Героя України посмертно. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Акторка театру «Драміком» Валерія Лагода у виставі «Всупереч» грає роль молодої України. Дуже болить все, про що ми там говоримо. Коли були репетиції, дуже важко було проживати, окрім всіх цих подій, які траплялися з нами в житті. Це те саме ми проживали ще й на сцені. Режисер Дніпровського театру каже, що у постановці поєднані історичні факти та художні елементи. Що ця вистава – логічна відповідь митців на чергову агресію Росії. Це йдуть документальні тексти про те, як Україна боролася за свою незалежність. В 19-му, в 20-му столітті і зараз, і про наші часи. І ці документальні тексти, вони перемежуються з ігровими фрагментами. Ігровими фрагментами там, де ми показуємо біженців, там, де ми показуємо надію на світле майбутнє. Актор Дніпровського театру Олександр Плахтій розповів, що ця вистава – одна з перших робіт їх колективу, що стала рефлексією на російську агресію. Каже, серед тих, кого запрошують на перегляд вистави «Всупереч» у різних містах України, дуже багато переселенців. І вони все це сприймають дуже по-своєму. Кожен із них, які до нас підходять і потім дякують, знаходить якісь свої асоціації, які близькі їм. Директор, художній керівник театру «Драміком» Сергій Мазаний розповів, що нинішній тур відбувається в рамках проєкту «Дніпро. Доступне мистецтво». Починаючи з жовтня 2023-го, театр виступив у прикордонних з Росією та у прифронтових містах Суми, Запоріжжя, Чернігів, Кривий Ріг. Останній виступ – 25 січня в Одесі. Проєкт реалізують за підтримки агентства США з міжнародного розвитку USAID. Завдяки цьому, зокрема, вхід на вистави був безкоштовний. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.